Наталія та Віталій Бойчуки прийшли на лекції задля саморозвитку. Кажуть, вже не вперше стають учасниками проєктів благодійного фонду «Карітас». Буду старатися так по можливості відвідати всі курси. На першу лекцію молодіжної школи лідерів, яку в Хмельницькому ініціював «Карітас», прийшло лише троє осіб. Щоправда, організатори рук не опускають, кажуть, попереду ще з десяток занять. Тому переконані, що й бажаючих самовдосконалення буде більше. Тим паче, що тут можна навчитися, як започатковувати власну справу, або як втілювати громадську ініціативу. Почую таку тематику сьогодні, як фандрайзинг. А також частково почують тематику по менеджменту, по впровадженню різних громадських організацій. Курс молодого лідера розрахований на півроку. У проєкті знайомство з сучасними механізмами адміністрування проєктів, навчання працювати в команді та публічно виступати. Анна Чесановська та Максим Захарченко для інформаційного випуску.